Через ворожу блокаду морських портів основне навантаження щодо експорту зерна сьогодні взяли на себе пункти пропуску на заході України. Очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита зауважив, що на кордонах у межах Закарпаття не лише вдалося забезпечити зелені коридори, а й прискорити процес переміщення агропродукції до ЄС та збільшити обсяги таких перевезень. Цей тип вантажу є пріоритетним, тож за спрощеною процедурою зерновози пропускають першочергово. Зокрема, у пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке. Для них відведено спеціальну смугу. Таким чином, до країн Євросоюзу загалом уже вдалося перемістити близько 900 тисяч тонн агропродукції. Оптимізація зернового експорту через кордони у межах області стала можливою завдяки комплексній співпраці ОВА з керівництвом Закарпатської митниці та словацькими і угорськими партнерами.